Армія дронів у дії. Українські війська уразили рекордні 428 одиниць російської техніки, і це показник тільки за минулий тиждень. Усе за допомогою безпілотників від армії дронів. Безпілотники показали свою ефективність і в боях під Авдіївкою. Більше про роботу дронів, діджиталізацію в Україні та підготовку до блекаутів поговоримо з міністром цифрової трансформації Михайлом Федоровим. Пане міністре, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю. Пане Михайле, зранку ви повідомили, що на фронт передали нові партії БПЛА. Розкажіть, будь ласка, детальніше про ці безпілотники. Так, сьогодні передали чергову партію. Це більше ніж 800 безпілотників. Це є FPV-дрони, Фенікс, це також Мавік, які є надважливими сьогодні для розвідувальної діяльності на полі бою. І зараз системно кожного тижня, кожні кілька днів передаємо партії на фронт. І БПЛА стала більше, і вони є сьогодні там критичними. Тому я дякую всім громадянам, які сплачують податки, тому що це разом з вами ми робимо ці всі поставки на фронт. За минулий тиждень, як я вже казав, є абсолютний рекорд від армії дронів. А яку от здебільшого техніку нищать наші військові завдяки цим дронам? Це залежить від дронів і залежить від картини бою, від ділянки фронту. Це можуть бути і танки, і артилерія. Ну, залежить від цілі певних місій. Також це може бути робота по бліндажам, окопам, по живій силі ворога. Тобто, наприклад, під Авдіївкою зараз ми знаємо, що відбувається наступ, і там велике зосередження техніки, безпрецедентне за останні часи. І там якраз дрони допомагають знищувати броньовану техніку, а це збереження життів наших воїнів, тому що вони не можуть вражати наших воїнів. Хочу поговорити з вами і про нові додатки в застосунку «Дія», тому що від учора розпочався запис на бета-тест нової послуги перереєстрації авто. Розкажіть, що зміниться, власне, для власників авто та як скористатися цією новинкою? Це нова суперпослуга, вона і революційна з точки зору зручності, тому що є тепер і буде можливість придбати авто або продати авто через Дію, не потрібно буде ходити в центри МВС. І також має антикорупційний ефект, тому що не потрібно буде, знаєте, не потрібно буде сплачувати комусь таку хабар за те, щоб в черзі купити місце або за інші якісь послуги. Це наша спільна ініціатива з МВС, з міністром МВС, і це досить така амбітний проект, який нам вдалося разом реалізувати. Зараз відбувається бета-тестування. Тобто потрібно буде тільки мати застосунок Дія на смартфоні, авто, яке продається, і все інше можна в кілька кліків зробити досить швидко. І потім номери отримати поштою, тобто не потрібно буде також кудись звертатися окремо до цього. Пане міністре, крадете хліб у тих, хто любить стояти в чергах і торгувати потім цими чергами. Ця функція залишається, але сподіваюся, що тобто завжди буде існувати альтернатива офлайн, тому що там деяких людей немає смартфону, бо вони там не використовують технології. Але я сподіваюся, що відбудеться розвантаження центрів МВС і там 80% людей все-таки будуть користуватися продуктом Дії. І це чудово. Також в Дії є інша послуга – обмін лампочок. Програму розширили на ОСББ, заклади культури, органи захисту і таке інше. Розкажіть, будь ласка, де здебільшого міняють ці лампочки на енергозаощадливі? Вже мільйон LED-ламп якраз було розповсюджено завдяки порталу Дія. Це і школи, лікарні, заклади освіти, культури. Ми бачимо, що там лідерами цього рейтингу по обміну лампочок є Чернігівська, Житомирська, Рівненська області. І якщо дивитися там по пріоритетам, то це якраз там садочки, школи, ОСББ, медичні заклади. І тому запрошуємо всіх скористатися, юридичних осіб, на порталі Дія. Ще одне. З понеділка у застосунку Дія стартувало нове голосування за національне журі на дитяче Євробачення, що відбудеться у Ніці 26 листопада. Як довго воно триватиме? Воно буде тривати до 22 жовтня, тому всіх запрошую скористатися цим опитуванням, голосуванням в Дії.
Зима дуже скоро. Всі кажуть, і керівники країни, і наші військові, що треба готуватися, ну, як і в минулому році, до найгіршого, сподіватися на найкраще. Як залишатися на зв'язку під час блекаутів? Тому що я пам'ятаю, що в минулому році, як тільки зникало світло, ну, от були проблеми зі зв'язком. Чи буде в цьому році можливість залишатися на зв'язку? Так, в минулому році ми багато зробили для того, щоб покращити зв'язок під час блекаутів, і в цьому році активно продовжили протягом всього року. Тому там закуповуються апаратурами і акумулятори, і системи резервного живлення, і громадяни активно переходять на енергоощадні інтернет-мережі. І, в принципі, ось якраз цей останній інструмент, він є досить ефективним і корисним, тому я всім рекомендую звернутися до своїх операторів і запитати, чи є в них така послуга, як ПОН. Це сучасна технологія, яка дозволяє бути онлайн, навіть якщо немає світла, там протягом 72 годин. Тому такі послуги ПОН є у більшості провайдерів, і активно громадяни, вже кілька мільйонів громадян по всій країні перейшли на цю послугу, тому потрібно скористатися цією можливістю. Якщо немає у оператора вашого, потрібно перейти на іншого, але це реальна допомога під час можливих блекаутів. Розкажіть нам, будь ласка, ще як просувається цифровізація Держстату? Про які от саме кроки зараз йдеться? Да, ми зараз займаємося трансформацією Держстату, тобто перетворюємо Держстат в таку IT-компанію, яка в режимі реального часу збирає об'єктивні дані для того, щоб приймалися ефективні управлінські рішення. Тобто це важливо під час війни, це важливо для відновлення нашої країни. І зараз ми вже запустили кілька нових досліджень, використовуючи нову інформаційну систему, яку створили. Ми також запустили нещодавно опитування, досить таке інноваційне, про зайнятість та безробіття українців, де можна онлайн пройти це опитування, а не там офлайн, використовуючи багато ресурсів і часу. І вже 15 тисяч українців пройшли, за що всім дякую, хто брав участь. І зараз ми створюємо, по суті, IT-компанію в Держстаті, яка буде займатися перенесенням всіх інших досліджень в цю інформаційну систему. І тому запрошуємо всіх працювати в цю сучасну IT-компанію державно, для того, щоб допомогти отримувати якісні дані наші державні і полісімейкерам формувати ці політики і вирішувати більш ефективно проблеми наших громадян. Дякую вам дуже, пане Михайле, за цю розмову і за ці сміливі ідеї, які впроваджують. Вони дійсно дуже полегшують нам всім життя. Гарного вам дня. Дякую. Я нагадаю, це був Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр з інновації, розвитку освіти, науки та технологій, міністр цифрової трансформації України.